1 квітня працівники лісгоспів Дніпропетровської області знаходяться на бойовому чергуванні. У будь-який момент готові їм прийти на допомогу також внутрішні війська, МВС і ДАІ, говорять в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Лісів в регіоні небагато, примічають фахівці. Утім, через кількість населення, що відпочиває у цих лісових масивах, а головне через нехтування ним правилами пожежної безпеки, існує дуже велика загроза виникнення пожеж. В 2012 році причиною 190 зареєстрованих загорянь став саме людський фактор. Ситуация контролируется, пока вход в сосновое насаждение разрешен. Но если будет после этих самых 10 дней праздников, не дай бог, конечно, будет вспышка большого количества пожаров, то население само себе закроет вход и въезд в лес. Людям слід пам'ятати, наголошують у лісгоспах. Розведення багаття та в'їзд у соснові ліси на транспортних засобах заборонений. Палити вогнище можна у листяних масивах і біля води. Та головне – не забувати. Найліпший спосіб загасити вогонь – засипати його піском або землею. За наявності вітру вода не врятує від загоряння. На боці лісників і метеорологи. Хоч цьогорічна погода й відрізняється від 2012 року, відзначають вони, коли вже наприкінці квітня було дуже жарко, слід бути дуже обережними і відповідальними. У нас уже на сьогоднішній день на більшій частині території нашої області наблюдається висока пожежна опасність. Це 4 клас, це опасне явление. І где-то починає з 27-28 числа, коли ми очікуємо ще в дальнейшем рост температури, то ожидается чрезвычайно высокая пожарная опасность леса. Это 5 класс, это уже будет стихийное явление. С приводу травня, то за попередніми прогнозами метеорологів, він буде помірно теплим і недощовим. Стосовно температури, то вона почне підвищуватися вже за кілька днів. Вже у перші дні травня синоптики обіцяють, вночі стовпчик термометра показуватиме від 10 до 15 градусів тепла, а в день температура повітря сягатиме 25-27 градусів вище нуля. Альона Вєтрова, Ростислав Мілов, «Об'єктив», 27 канал.